звичайно, є обстріли. Напівзруйнований, але звільнений від окупантів. Так нині виглядає Макарів, що у кількох десятках кілометрів на захід від Києва. Дорогою до містечка повалені дерева та безліч воронок від російських снарядів. Ми їдемо попереду голова ОТГ, вони знають, що ці місця прострілюються. Причому періодично як зі стрілецької зброї, а іноді і навіть з артилерії. Тому намагаюся швидко проїжджати ці ділянки, де можуть завдати нам шкоди. Майже усі жителі Макарова евакуювалися, тому містечко зараз безлюдне. Майже кожна друга будівля пошкоджена або і геть зруйнована. Крім приватних обійсть, окупанти підбили місцеву лікарню та Макарівський відділок поліції. Прямое попадання в кришу нашого відділення. І ви бачите, криші немає, другого поверху немає. Фух. Да і все, відділення немає. Але поліція на місці працює. Часами зараз Макарів піддається ворожим обстрілам. Що хоче, чому гатить сюди окупант, невідомо. Але фактично кожна друга, подивіться, цивільна будівля, приватний сектор, будівлі всі ці зруйновані, пошкоджені артилерійськими обстрілами. Сили оборони України вибили звідси московитів нещодавно. Напередодні у Генеральному штабі підтвердили, що чергове містечко повністю звільнено.